Скажіть, будь ласка, чи можете ви поставити крапку в історії з чеченцями, яких вбивав в той час Татаров по версії Зеленського в центрі Києва? Чи була така історія, чи прорив з боку кадирівців, тому що у Зеленського проблеми з дефініціями, з боку кадирівців до центру Києва, не знаю, до околиць Києва, в Київ, де їх зміг дійсно знищити потужний, незламний, контролюючий всіх силових органів в Україні, пан Олег Татаров. Мені дуже цікаво просто дізнатися, чи відомі вам прориви їх, чи дійсно це було, може не на вашому квадраті, на інших, бо я з ким не спілкувався, жодна людина мені не підтвердила прорив, або взагалі знаходження їх в Києві, в черді Києва. І друге, чи є зараз загроза на Київ з боку Білорусі або які іншого напрямку? Щодо чеченців в Києві, я би міг коротко відповісти, ну там і їх потенційного вбивства Татаровим і іншими потужними джекічанами в оточенні Зеленського, я би міг відповісти коротко ні, але коротко не вийде. Дивіться, я вам розкажу дуже швидко свою безпосередню участь в обороні Києва. Я входив до складу одного із секторів оборони міста Києва, і ви не повірите, цей сектор включав в себе два райони – Печерський та Голосіївський. Тобто штаб мого сектора, він знаходився в Печерському районі. А це, ну, відповідно, центр Києва, центріше, мабуть, не буває. Ну, центріше тільки Хрещатик. До чого я це все? Підрозділи, з якими я працював, безпосередньо організовуючи оборону Голосіївського району і Печерського також району, вони виконували завдання, зокрема, по обороні Урядового кварталу, Голосіївського району. Також вони відряджалися і на напрямок оборони узбережжя Київського водосховища, це там Лютіж, Вишгород, ГЕС і таке інше. Тобто своїми ногами я обходив за 1,5 місяця оборони міста Києва всі райони, всі підступи до Києва з боку Голосіївського району, там від Кончезаспи і в глибину. І так само бував на цих плацдармах Лютіжському, так називаємо, і Вишгородському, всіх цих місцевостях. Жодного разу історії про чеченців на підступах до Києва я не чув. Ба більше скажу, що під час обстеження підготовки до оборони всіх цих районів мною особисто знаходилися стратегічні засоби протиповітряної оборони держави та Києва, зокрема зенітно-ракетні комплекси БУК-М1, які знаходилися взагалі без будь-якого прикриття охорони та оборони, ну як це має в класичному вигляді, а отже були дуже лакомим шматком для диверсійно-розвідувальних груп. І навіть більше я вам скажу, що коли я до них підходив дуже обережно, бо в класиці жанру мене би мали там декілька кілець охорони та оборони вказаних комплексів зупиняти, да, там, і допитувати, що я там роблю. От, цього не відбувалося, і потім саме я був ініціатором перед керівництвом сектору і керівництвом оборони міста Києва, ініціатором того, щоб підрозділи Сил територіальної оборони були залучені до охорони та оборони цих стратегічних об'єктів протиповітряної оборони. Тобто це вам ще одне підтвердження, що диверсійно-розвідувальних груп на підступах до столиці точно не було. Да, постійно нагніталася паніка стосовно того, що буде захоплений урядовий квартал. Були різні фантазії, я вам скажу, правильного розвідника, який знаходився десь там поблизу, не знаю, президента, можливо. Чому кажу правильно? Бо правильним розвідником вважається той, який потенційні дії противника накрутить так, щоб максимально передбачити всі сценарії найгірші розвитку подій. Ну, для чого? Для того, щоб відповідну протидію можна було побудувати. Отже, нагніталася паніка, що урядовий квартал буде захоплений, в тому числі висадленням тактичних повітряних десантів. І, зокрема, знову ж таки, своїми ногами обходив всі можливі райони
потенційні райони висадки тактичних повітряних десантів противника, які передбачалися, і це був насправді єдиний спосіб, могли заходити по руслу Дніпра зі сторони Київського водосховища, ну і десь потенційно могли би висадитися в урядовому кварталі. Я, звісно, з цього всього сміявся, тому що росіяни, вони хоч і безтолкові, але не настільки безстрашні. Висадити будь-який десант в центрі величезного міста, це означає кинути їх там в м'ясорубку на призволяще. Але більше того, всі можливі райони висадки тактичних повітряних десантів, зокрема там Лисі Гори, там і інші місцевості, я обходив своїми ногами і завжди заперечував можливості такого сценарію. Тобто не зовсім заперечував, а залишав там якийсь дуже мізерний відсоток, що таке може статися. Тому я думаю, що якийсь, знову ж таки, дуже правильний розвідник давав таку імовірний характер дій противника, яке потім, як то кажуть, бурною фантазією певних сценаристів, знаєте, а чому б це не використати в те, що дійсно тут були диверсійні групи, чеченці, і ми їх вбивали. Скоріше за все, мабуть, якось так ця фантазія сценаристів обіграла таку інформацію, яка поступала від розвідників. Але насправді нічого такого не було. Ми досліджували, зокрема, спільно з поліцією, спецпідрозділами поліції, різні місцевості і об'єкти, зокрема підконтрольні Московії об'єкти церков, там з певними печерами, там і так далі. Так далі. Там знаходилися якісь пропагандистські історії, але якихось закладок зброї, боєприпасів, що могло би свідчити про бажання диверсійно-розвідувальних груп попрацювати в центрі столиці, такого підтвердження ми не знаходили. Тому я вважаю, це придумана історія. І в кінці кінців, я думаю, якби хоч один чеченець чи кадировець загинув би десь там внаслідок такої потужної протидії потужних менеджерів, то, напевно, хтось би із тих самих чеченців, точніше кадировців, типу самого Кадирова, міг би дуже вміло перекрутити цю історію, що от дивіться, наші громадяни мирні, там просто в Києві там проживали, будували бізнес, а загинули від рук таких потужних. І тому ми оголошуємо там вам якісь там своє незадоволення. Але такого теж не спостерігалося. Отже, я не знаю ніяких, крім висловлювань, що таке було, висловлювань наших потужних менеджерів. Більше я ніяких індикаторів там не чув, не бачив і впевнений, що це вигадки. Що я можу сказати? Мені колись один слуга сказав таку фразу: погано, що ми дали тобі мобілізуватися, ще гірше, що ми дали тобі повернутися за армію. Я йому тоді сказав: ні, проблема ваша не в тому. Проблема в тому, що залишаються живими свідки, які можуть сказати, як це справді було. От я вам дуже дякую, що ви можете розказати, як все справді було. Це не тільки розбиває легендаризацію некоректних історій, а ще й повертає нас до реальних подій. Бо історію повинні писати люди, які самі причетні були до того, що відбувалося, а не каскарі. Пане Олександре, я вам щиро дякую за вашу позицію, за ваші відповіді і за ваше пояснення того, що відбувається. Дякую вам і до нових зустрічей, як завжди.